Щорічно із 1 по 7 серпня по цілому світі відзначають тиждень підтримки грудного вигодовування. Чому такий, здавалось би, природний процес потребує особливої уваги? Сьогодні будемо говорити зі співачкою та матусею Наталкою Карпою. Злата, любов у мами і у тата. Злата, моя любов, маленька Злата. Відома співачка, продюсерка та заслужена артистка України Наталка Карпа готує цикл колискових, які першою почує її донечка. Нам вже виповнилося 7 місяців, а ми вже такі дорослішаємо. Звати доцю Злата. Вона справжня, у нас золотко. Ще будучи в животику, ми з нею домовились про те, що ми з нею команда і ми діємо разом. Зустрітися з Наталкою Карпою у Львові нам пощастило. Адже вона завітала у рідне місто лише на 3 дні. Гуляє з донею, насолоджується материнством, а віднедавна жінка ще й активно пропагує грудне вигодовування. Молоко материнське – це не просто зв'язок там мами, дитини. Це, безперечно, це мега-зв'язок. Це ще імунітет на все життя, тому що з материнським молоком дитина отримує ту силу, з якою вона потім може в майбутньому боротися з різними вірусами, інфекціями. Тобто це такий запас правильної, доброї енергії. Гучно заявила про підтримку грудного вигодовування Наталка після нещодавньої історії. Співачка поділилася в соцмережах світлиною, яку зробила її сестра на відпочинку. Така ніжна фотографія, тим не менше, викликала чимало обговорень та навіть цькування. Коли я побачила цю фотографію, в мене ніякої навіть думки зайвої не виникло, що це може щось спричинити. Але було багато так званих хейтерів, які казали, а зачем это, чому в громадських місцях ти годуєш? Я не сижу серед вулиці, де багато людей, де натовп, і перепрошую, не показую там свої груди і не годую, провокуючи когось там чи щось там малечу. Тобто я, звичайно, бачила, що на цій базі є всього 2 людини, які сидять поза моєю спиною, і відповідно я, закрившись рукою, годувала малечу. Я побачила шалену підтримку з іншої сторони мам, жінок, котрі годували, годують, які розуміють, що це просто красиво, зручно, економно і правильно. Такі коментарі спонукали Наталку ще більше пропагувати грудне вигодовування та вивчати це питання. Як я вже потім зіштовхнулася з статистикою, 19% в Україні всього годують грудним вигодовуванням. Все решта – це мільярдні бюджети сумішей, які працюють. І мамі простіше в лактаційний період кризи перейти на суміш, ніж боротися далі за свого малюка, за його імунітет. Про лактаційні кризи співачка знає не з чуток, адже вони з донею пережили 2 таких періоди. Перший – це в пологовому, коли мені здавалося, що вона плаче, тому що не доїдає. А потім у нас десь місяць з копійками був другий, коли начебто стало менше молока. Той момент пропаганди, грудного голодування. Тому що в такі моменти багато жінок просто пускають руки. Все, в мене пропало молоко, все, треба переходити на суміш, все, дитина буде голодна. Дуже гарно працюють грудні консультанти, які тобі пояснюють, що все нормально, треба зробити от таку процедуру, от такий там масажик, отаке пити, отаке там послідкувати за своїм харчуванням, оце з малечою, можливо, ти неправильно прикладаєш дитину. Можливо, є якийсь елемент, на який треба звернути увагу і щось змінити. Але Наталка Карпа зі Златою зуміли кризи перебороти. Допомогли консультації спеціалістів та поради інших знайомих матусь. І коли тобі найближчі, найрідніші починають сумніватися в якихось там моментах твого молока, в цей момент головне взяти себе в руки, отак як я це робила, і все ж таки наполегливо, нехай там по краплині стіжувала це молоко і давала своїй дитині. Ми перебули цей криз, і малеча дуже любить молочко, а вона вже розуміє, коли каже слово «сіся», в неї така з'являється посмішка, вона така знає, що і зараз буде щось смачненьке. Майбутні матусі, ви маєте володіти, оперувати інформацією того самого грудного консультанта, того самого педіатра, того самого вашого лікаря, щоб все під рукою були надійні, провірені люди. Історія зі світлиною має продовження. Наталка вирішила створити спецпроект про грудне вигодовування. Тут будуть зібрані її історія, досвід інших матусь, у тому числі і зіркових, а також коментарі лікарів та спеціалістів.